Співробітники Служби безпеки України блокували схему заволодіння державними коштами під час капремонту місцевих доріг у Смілі. Комерсантам у 2020 році вдалося привласнити понад 1 мільйон гривень. Встановлено, що минулого року одне із управлінь Смілянської міської ради уклало низку договорів із комерційною структурою на проведення капітального ремонту вулиць міста. За умовами договорів, вартість виконаних робіт складала майже 4 мільйони гривень. Для реалізації злочинної схеми комерсанти вносили недостовірні відомості щодо кількості використаних матеріалів та обсягів виконаних робіт. Ініційовані експертизи управліннями СБУ встановили, що комерсантам вдалося завдати збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Наразі керівнику комерційної структури повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Перевіряється інформація щодо ймовірної причетності посадовців до розтрати держкоштів. Викриття незаконної оборудки проводилось спільно зі слідчими Національної поліції під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури.